Тобто це такі речі, на які ми отримуємо мінус за код рев'ю, це такі речі, за які можна отримати по голові тім літа. Це всякі такі заковиристі штуки, які задають на співбесіді, ну і це такі баги, які там з'являються раз в місяць, тоді, коли температура на полюсах Марса якось дивно зміниться. Тобто нам все це треба дебажити, нам все це треба працювати, і, власне, я буду розказувати, що воно таке, як і з чим його йде. Все те, що буде сказано в цій доповіді, воно, ну, тут не буде ніякої хитрої магії з тредами, тут буде, не знаю, код простий. Все те, що тут описано, воно справедливо для C-Python, тобто для PyPy, Jython і тому подобних речей, воно може не працювати, я його не перевіряв. І воно працює на обох версіях Python, якщо явно не буде сказано щось друге. Так, ще при підготовці цього докладу мені сказали, що обов'язково потрібно вставити сюди котиків, тому що всі люблять котиків. От вам мій котик, це мій кіт, його звати Байт, більше котів не буде. Власне, починаємо доповідь. Саме перше, що пишуть у всіх підручниках, з чим ми знову таки стикаємося, це дефолт незначення функції. У нас є функція, у нас є дефолт, у нас той дефолт пустий ліст. Повторюється всім кожен раз, що нам не треба так робити, тому що mutable об'єкт визначення функції це є погано, але хтось це робить. Я не знаю хто, я не знаю звідки вона береться. Ну, в общем, да, у нас в проєкті таке, на жаль, є. Довго зупинятися на цьому, мабуть, ну, я сподіваюся, принаймні, не потрібно. Якщо комусь потрібно більш детальне пояснення, будь ласка, кажіть. Тобто, що ми робимо? При першому випадці, бачите, я не знаю, що там пишуть, але там, мабуть, щось написано. Розучте, будь ласка. Ладно. Якщо щось скажете, я вас не чую. Там просто питали, чи всі бачать презентацію, комусь не видно просто. А, ну, я шарю скрін, якщо всі ок, то я продовжую. Так, власне, що відбувається? Відбувається наступне. Коли викликається функція, створюється... Коли викликається функція, до пустого ліста додається бар. Далі ми повертаємо список з одного елемента, один елемент бар. Що може піти не так, це коли ми виключимо функцію другий раз, то нам додасться елемент бар до того самого списку, який вже використовувався, і тому буде у нас 2 бар. Наступного разу 3 і так далі, так далі, так далі. Менше ще видно, ну, штука, яка власне мені менше ще видно, це коли ми задаємо як дефолтне значення результат виконання якоїсь функції. В нашому випадку у нас x має бути рандомною, але, як показує практика, таким воно не являється. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що дефолтні значення вираховуються не в момент виклику функції, а в момент її об'явлення. І, власне, якщо ми там поставили виклик функції, як в останньому випадку, то воно буде виконуватися лише один раз, саме тому, де рендом значення, воно було постійно однаковим. В першому випадку був заданий mutable об'єкт, список теж створився один раз, і коли кожен раз викликається функція, ми працюємо з одним і тим самим списком. І так, зазвичай, це, власне, не те, що ми хочемо. Рекомендований спосіб уникнути цього – це ставити non як дефолтне значення і явно перевіряти функції, чи там прийшов non, і задавати те, що нам потрібно. Ну, з цим, мабуть, все. Так, якщо продовжувати тему mutable і... Ай-яй-яй-яй, яке нехорошо зробив. Якщо продовжувати тему mutable і unmutable об'єктів, то... Можна, що в нас може бути... Пробачте, будь ласка, за таку помилку слайда. То ми можемо покласти mutable об'єкт, наприклад, той же список, в середину тюпу.
у нас є така ситуація. В такому випадку ми не можемо змінити кюбу, не можемо покласти новий список. Нам таки видає помилку. Тюпл не змінюється. Ми можемо змінити сам список, тому що це об'єкт mutable, тоді змінюється оригінальний тюпл. Ми можемо, на третьому випадку, змінити список, чи використовуючи append, тоді у нас змінюється список і відповідно змінюється тюпл. Ми можемо спробувати змінити список через плюс дорівнює. В такому випадку ми отримуємо помилку, але список змінюється і, власне, тюпл змінюється. Власне, остання штука, вона досить нелогічна, як на мій погляд. Що відбувається? Так як список у нас так об'єкт mutable, то немає такого запрета, такого закону, який нам може сказати, що ми його не можемо змінити. Ми завжди можемо змінити mutable об'єкт. Дивна поведінка, яку можна бачити, визвана оператором плюс дорівнює. Цей оператор, він, по суті, виконує не тільки додавання, але також присвоєння зміни нового значення функції. Не функції, пробачте, нового значення масиву. Власне, це ілюструється бінарним кодом, який можна подивитися через модуль DISP. Плюс дорівнює виконує операцію in place add і store fast. Власне, in place add у нас проходить гарно, а store fast не проходить, тому що ми маємо незмінний об'єкт tuple, і після цього ми падаємо. На мою скромну думку, все-таки така операція мала б бути атомарною. Я бачив цей баг на питонському баг-трекері, але розробники сказали, що воно працює як задумано, і ми його міняти не планується. Так що там one fix стоїть зараз. Тобто, що ми можемо робити? Ну, я все-таки сумніваюся, що це гарна ідея змінювати список всередині тюпла або ну, робити схожі речі. А якщо ви раптом вже таке надумали робити, мало вам необхідно, то, будь ласка, не використовуйте для цього плюс дорівнює. Тому що буде творитися страшно. Ще коли я готував цей доклад, я трошки погрався з Nplace ADD, ну, з плюс дорівнює, і мені здалося трошки дивною деяка його поведінка. Якщо ми створимо список, в якому буде один елемент, все хорошо. Якщо ми там до нього плюс дорівнює додамо через Nplace ADD ще один літерал, рядок з одного літералу, все теж буде хорошо. Якщо ми додамо до вже існуючого списка ще один список, воно зробить конкатенацію списків, і це теж буде хорошо. Якщо ми додамо такий рядок, це вже буде трошки для мене, як мінімум, неочевидно. Я не знаю, що воно так називає. Більше всього, воно ітерується по елементам списку, не елементам списку, по літералам рядка і додає їх окремо. Тому в таких випадках краще використовувати явний список командів. І воно працює, як задумано. Так, ще є така цікава штука в питоні, яку без видимості функції. Це теж досить просто описується. Ми задаємо змінну А, ми пишемо функцію, яка повертає змінну А, викликаємо ту функцію, функція працює, все добре, все гарно. Наступного випадку далі ми створюємо іншу функцію. В функції ми змінюємо змінну А, повертаємо її. Як ми бачимо, в такому кейсі у нас вже падає помилка. Чому падає ця помилка? Теж дуже добре можна подивитися байт-код. Це дуже добре проілюстровано. В першому випадку, коли ми просто повертаємо функцію, ми шукаємо функцію в глобальному скопі. Функція там знаходиться, і тому ми її просто повертаємо. В другому випадку ми вже шукаємо в локальному скопі нашу змінну. Змінну ми, ну, власне, використовується інша команда, не global-fast. А змінну ми не знаходимо, і тому падає та помилка, яку ви всі бачили. Тобто, якщо вам
вже край там треба виконати таку операцію. Будь ласка, використовуйте Global, все буде добре, помилок не буде. Але чи гарно це модифікувати глобальний об'єкт, я думаю, питання хайлайне. Так, ще буде корисно нагадати, що лямбда у нас теж є функція. Якщо ми використовуємо такий от list comprehension для того, щоб згенерувати багато функцій, потім ми ті функції будемо всі викликати, то вони нам в нашому випадку повернуть весь чат G, а не ABC, DEFG. Це відбувається приблизно з тої самої причини, що і в попередньому випадку, тому що всі лямбди лізуть шукати змінно x в глобальний скул, а в глобальному скулпі x для всіх однаково. Це G. Якщо вам необхідно зробити це саме так, ну, будь ласка, використовуйте генератор. В такому випадку кожен раз лямбда буде обчислюватися заново і скулп не буде вже свій. Ще дуже цікава штука – це використання is. Вона, звичайно, це викликає більш академічний інтерес, але подивитися завжди можна. Якщо ми створюємо два вінкові змінні значення 256, is для них буде однаково, is для них поверне true. Якщо 257, is для них буде false. Якщо теж 257, але вже в один рядок, is буде true. Якщо ми порівнюємо два інта, is буде true. Якщо ми порівнюємо результати виконання обчислення двох виразів, буде false. Власне, якщо зовсім в двох словах, це відбувається тому, що is перевіряє не рівні значення об'єктів, а власне ідентичність об'єктів. Це можна перевірити з допомогою функції id. Як ми бачимо, в першому випадку ID A і ID B одне і те саме значення, в другому випадку ні. В третьому випадку теж одне і те саме. В чому це відбувається? Це відбувається тому, що Python вміє кешувати лінтові значення, а власне від мінус 5 до 256. І все, що виходить, ну, і в загальному випадку все, що виходить за ті значення, буде мати різні айдішники, а те, що входить, буде мати один той самий айді. В третьому випадку, коли ми виконуємо два присвоєння в одному рядку, виконується в Python один виклик коду compile, тому ці два об'єкти теж отримують один той самий айдішник. Власне, все те, що було сказано, написано на цьому слайді. Що з цим робити? Не потрібно використовувати is для порівняння об'єктів. Просто не потрібно, тому що воно багато на що зав'язане, і ми не можемо точно сказати, що воно буде все окей себе вести на іншому платформі. Але це окей використовувати is для non, тому що об'єкт non у нас один для всього інтерфейсу. Далі у нас можна розібрати таку от цікаву штуку з порівнянням. Ми створюємо зміну x, x дорівнює 5, 1 менше x менше 10, і це менше 10 true. Такий вираз поверне false. Зараз це вже не зовсім очевидно. Такий вираз нам поверне теж true. Знову true. Знову true. Ну і моє улюблене це false. Чому це відбувається? Тут. Python перетворює, власне, такий от inline chain в більш довгий ланцюжок і розбиває кожне порівняння і порівнює їх через n. В першому випадку ми порівнюємо x 10, потім 10 та x на помножено на 10, і потім x помножено на 10 порівняно 100. Також щодо самого останнього прикладу, також ми знаємо, що Python виконує таке от порівняння бінарне, що end ліниво, обчислює все це ліниво, і тобто якщо ми в цьому ланцюжку отримали false,
то все інше вже не виконується. Саме тому в нас не було ніяких Zero Division Error в останньому випадку. Після того, як ми отримали фолс, далі нічого вже не трапилося. Ще для мене свого часу стало дуже неприємним сюрпризом, коли я взнав, що в другому питоні можна порівнювати між собою, наприклад, рядок один і інтовий один. Тоді це було особливо неприємно, тому що ми перевіряли дані, які приходили нам з консолі, і ми забули просто виконати перетворення типів. Тому нас порівнювали з рядки з інтами. Рядки з інтами порівнювати можна. Як ми бачимо, інт завжди менший, ніж рядок. Також можна порівнювати інші типи даних, наприклад, там, dict і list, list і tuple, там, non і рядок, і так далі, і так далі, і так далі. Що з цим робити? Ми можемо використовувати Rigid Python. В Rigid Python вони цю особливість мови прибрали. Чи є якийсь workaround для другого питона, чесно признаюсь, не шукав. Ну, коли шукав, не знайшов, зараз не знаю. Може щось вже придумав. Але в будь-якому випадку нам потрібно пам'ятати, що в нас є такий тип, як Boolean, і колись свого часу це був просто аліас для інта, зараз це особливий тип, але все одно він себе веде дуже схоже на інт. Власне, це весь мій дуже короткий доклад. Трохи більше цікавих речей можна побачити за цими лінками. Я думаю, що ви всі отримаєте цю презентацію, подивитесь там більш детально, якщо когось це зацікавило. Самі цікаві речі, звичайно, лежать в бетонівському батареті. У мене все, якщо в кого є якісь питання, я уважно вас слухаю. У мене більше питання до учасників, чи в когось були такі самі схожі речі в Python з неочевидною поведінкою на перший погляд, да? Тобто, називається вати, то було б прикольно, якби ви то пошарили десь в ком'юніті. Можна навіть якийсь, ну, типу, створити окремий топік і туди кидати такі речі.